Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі запроваджують проєкт «Сусідська варта». Сьогодні він запрацював у будинку на вулиці Київській. Ми сподівалися, коли починали проєкт, що буде бажаючих більше. Проте зголосилися всього лише 5 ОСББ в Тернополі. На набережній Тернопільського ставу провели забіг Санта-Клаусів. 84 учасники в новорічних костюмах пробігли 5 кілометрів навколо водойми. Я не напрягався на старті, тобто я біг рівномірно з самого початку, розрахував свої можливості і рівно пробіг всю дистанцію. З рахунком 43-29 завершився другий гандбольний матч тернопільської команди ТНЕУ «Енерго» та спортсменок з Рівного. Зараз тернопільські спортсменки серед жіночих команд Західної ліги на першому місці в турнірній таблиці. Треба грати злажено, комбінації, все підтримують, підтримка дуже важлива. У Тернополі запроваджують проєкт «Сусідська варта». Сьогодні він запрацював у будинку на вулиці Київській, 7. Згодом діятиме ще в 4 будинках обласного центру, розповів координатор «Сусідської варти» Володимир Шевченко. Це проєкт, який має підвищити безпеку проживання в тернопільських будинках та навчити мешканців цих будинків взаємодіяти з поліцією, каже Володимир Шевченко. Як працює «Сусідська варта», дізнавалася Анжела Шова. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Київська 7» стало першим у Тернополі, де запрацювала сусідська варта. У березні місяці співвласниками нашого будинку було прийнято рішення, щоб взяти участь в даному проєкті «Сусідська варта». Мета наша – збереження майна співвласників, тобто, щоб не було злочинів, крадіжок. Для того, щоб запустити даний проєкт, нам потрібно було виконати план дій «Безпечний двір». Тобто, потрібно було встановити додаткове освітлення на прибудинковій території, встановити рішітки та інші заходи, які забезпечать безпеку самого будинку, криша, підкришники і так далі. Що все позакривати від сторонніх осіб. За словами Володимира Виваля, у кожному під'їзді люди обрали вартових, які мають стежити за прибудинковою територією. Координатор сусідської варти Володимир Шевченко надав об'єднанню співвласників багатоквартирних будинків «Київська 7» обладнання для відеоспостереження. Доступ до нього мають усі мешканці будинку. Можу дивитися в режимі онлайн, бо будинку встановлено 16 камер. І я все бачу, що знаходиться в під'їзді, хто чужий заходить, і на прибудинковій території. Проєкт передбачає співпрацю мешканців будинку з поліцією. Це може бути, наприклад, патрулювання даної ділянки. Це може бути, коли потрібна допомога поліції. Так? Голова ОСББ напряму телефонує і одразу приїжджає вже конкретно наряд. Сусідська варта хороша тим, що мешканці вони починають співпрацювати. Мешканці знають, що робити. Тобто вони вже можуть поліцію запитувати про алгоритм дій при виникненні тої чи іншої ситуації. За словами координатора проєкту Володимира Шевченка, підготовку до запровадження сусідської варти в Тернополі розпочали 2 роки тому. Ми сподівалися, коли починали проєкт, що буде бажаючих більше. Проте зголосилися всього лише 5 ОСББ в Тернополі. Це було небагато, скажімо так. От. І «Київська 7» власне була першою ОСББ, яка організувала збори, збори мешканців. І вони вирішили, що нам потрібно це створити. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Сусідська варта» – це співпраця поліцейських та мешканців будинків, яка сприяє безпеці, профілактиці злочинності та вандалізму. Голови ОСББ, які беруть участь у цьому проєкті, проходили конкурсний відбір і навчання. Поліція обстежувала прибудинкові території ОСББ згідно з безпековим паспортом двору, розповів Володимир Шевченко. Проєкт «Сусідська варта» вже діє у Вінниці, Борисполі, Луцьку, Хмельницькому, Чернівцях, Кременчуці та Херсоні. На дорогах Тернопільщини працюють 56 снігоочисних дорожніх машин і 18 навантажувачів. Зночі на дорогах області працюють 154 людини, які забезпечують проїзд мережею державних доріг. Про це повідомила речниця обласної служби автомобільних доріг Соломія Огарко. Працівники посипають дороги піщано-соляною сумішю та відгортають сніг. Заторів немає, каже Соломія Огарко. Також на Тернопільщині є місця для зупинки автотранспорту. Знайти інформацію про них можна на офіційному сайті обласної служби автодоріг. Окрім цього, працівники служби доріг додатково обладнали 12 спецмайданчиків при в'їздах на території області для зупинки автомобілів.
Сьогодні в селі Максимівка Збаразького району в пожежі загинули двоє людей. Про це кореспондентам Суспільного повідомив черговий обласного управління цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, повідомлення про пожежу в будинку надійшло об 11:40. Горіла кімната площею 12 квадратних метрів. Пожежники на місці знайшли два тіла. Це 91-річна жінка та 57-річний чоловік. Вони – мати та син, каже Ярослав Скалецький. За його словами, ймовірна причина пожежі – паління в ліжку. Зазначу, це третій випадок смерті через паління за цей місяць. Вчора до поліцейських області звернувся житель Чортківського району. Він повідомив правоохоронцям, що знайшов тіло свого 62-річного батька. Як з'ясували слідчі, той заснув із цигаркою. Недопалок впав на куртку та почав тліти. Чоловік задихнувся чадним газом, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. 22 грудня через паління в ліжку в селі Двірці Бережанського району згорів 65-річний чоловік, розповів Ярослав Скалецький. На набережній Тернопільського ставу провели забіг Санта-Клаусів. 84 учасники в новорічних костюмах пробігли 5 кілометрів навколо водойми. Першим фінішував Михайло Гром'як. Організував захід Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Більше про це у сюжеті. Це набережна Тернопільського ставу. Тут о 8:30 розпочалася реєстрація учасників забігу Санта-Клаусів. Реєстрація проходить таким чином, що ми беремо у людей згоди за відповідальність за своє власне життя та здоров'я. Та вони розписуються та погоджуються з умовами забігу. Зареєстрували 84 учасників забігу, повідомила Вілора Невінська. Серед них – продюсерка телеканалу «ЮА Тернопіль» Зоряна Бендас. Я намагаюся брати участь в всіх забігах, які організовуються в Тернополі, ну, принаймні, якщо така можливість є. І, звичайно, гріх було пропустити цей, тому що це і цікаво, ну, і в мене і так тренування по плану, тому два в одному. Тернополянин Олександр Хома каже, що останні два роки є активним учасником забігів. Участь вирішив брати, бо взагалі долучаюся до щотижневих забігів Тернополь Ранде, як і волонтері, інколи бігаю. Сьогодні також долучився ніби і пробіжкою, допоміг з організацією. О 9:10 розпочинається розминка. Директорка Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович проводить для учасників забігу інструктаж перед стартом. Біжимо вперед за лідером, а точніше, ми стартуємо. Біжимо прямо по велосипедній доріжці, опускаємося до набережної, відкриваємося лівої сторони огорожі. Учасники біжать 5 кілометрів по набережній ставу. Біжать вони з власне безпосередньо поруч з причалом, бігають до заводу, де розвертаючись, також попри набережну біжать до Ріверпулу, після того розвертаються і біжать на фініш сюди ж до причалу. Першим фінішує Олександр Гром'як. Йому вручають відзнаку. Я не напрягався на старті, тобто я біг рівномірно з самого початку. Розрахував свої можливості і рівно пробіг всю дистанцію. За мною біг якийсь невідомий мені спортсмен, і він постійно був у мене на п'ятках, тому я всю дистанцію біг в тонусі, без розслаблень. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі забіг Санта-Клаусів проводять втретє, повідомила директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. За її словами, торік у забігу взяли участь 45 осіб. З рахунком 43-29 завершився другий гандбольний матч тернопільської команди ТНЕУ «Енерго» та спортсменок з Рівного. Це шостий тур чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги з гандболу. Більше про матч в сюжеті Світлани Лазорик. Це спортивна зала Тернопільського національного університету. О 10:30 розпочався матч. Грають команди ТНЕО «Енерго» проти Рівне ДЮСШ номер 4. Тернополянки відкрили рахунок. Перший тайм завершується перемогою ТНЕО «Енерго» 22-13. Я вважаю, що найбільша помилка була в захисті, і відпрацювання треба більше над тактикою. Багато стоїмо на прямих ногах, не зміщаємось, не допомагаємо. Я думаю, що все-таки нам варто попрацювати над китками здалека, над обігрюванням, над защитою. У другому таймі перший гол забивають тернополянки. Вони втримують першість упродовж 30 хвилин.
Гра завершилася з рахунком 43-29 перемогою команди ТНЕО «Енерго». Треба грати злажено, комбінації, все, підтримка дуже важлива. 50% – це воротар, а так другі 50% – це вся команда. Другий тренер тернопільської команди Володимир Лобур сьогоднішню гру прокоментував так. Ну, зіграли так, вище середнього, не так, як би хотілося від них. Ясно, що команда молода, рівне. Ставились деякі завдання, хто як має зіграти по позиціях. Молодих багато підпускали до цієї гри. Ну так, в загальному результат на табло. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перша гра між командами ТНЕО «Енерго» та Рівнеддю США номер 4 відбулася вчора, 27 грудня. Завершилася вона з рахунком 47-16 на користь тернополянок. Зараз тернопільські спортсменки серед жіночих команд Західної ліги на першому місці в турнірній таблиці. У них 19 очок. Команда з Рівного на п'ятому місці, вона не набрала жодного очка, повідомив головний суддя змагань Валерій Козарецький. За його словами, чемпіонат України серед жіночих команд Вищої ліги з гандболу стартував у жовтні та триватиме до травня. У вищій лізі проведуть 22 матчі. Вперше чемпіонат України з гандболу серед жіночих команд відбувся у 1991 році. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами, бажаю вам приємного завершення вечора та вдалих вихідних.